Волинські патрульні супроводили авто з дитиною, яка потребувала допомоги. На одному з блокпостів до правоохоронців звернувся стурбований водій і повідомив, що його син впав з велосипеда та сильно травмувався. Дитину потрібно було терміново доправити до лікарні. Поліцейські передали інформацію колегам, і ті зустріли сім'ю на в'їзді в Луцьк та організували супровід до медичного закладу. Вже за лічені хвилини хлопчика передали в руки медиків. Зичимо йому швидкого одужання.